Доброго дня. Хочу сказати, що через це відділення вам вам. З Днем медичних працівників вас вітаємо. Дякуємо за спасіння наших хлопців, дівчат. Абсолютно, і за те, що ви віддаєте весь свій час, своє життя і своє здоров'я для повернення здоров'я для наших бійців. Ми аплодуємо вашій великій команді. Ви представники дійсно великої команди України, медичних працівників нашої держави. І ми пишаємось тим, що у нас є такі лікарі, медичні сестри, працівники, що у нас є така лікарня, що у нас є Міщенко. Дуже дякую вам. І сьогодні вважаю честю для нас всіх бути присутніми тут. Нашою командою, міністром, і привітати вас з вашим професійним днем, побажати вам перемоги. Ви такі самі герої, як і військові на своєму фронті, на фронті збереження і повернення воїнів на лінію фронту. І я вам за це вдячний. Вам бажаємо здоров'я, вашим сім'ям, родинам, близьким. Друзям всього найкращого, щоб вони були здорові. Ваш час дуже важливий і дороговартісний. Дійсно, дуже важливий. Цінність і вартість саме в тому в ваших руках, вашій професії. Ось. Тому я від душі абсолютно відверто вас вітаю. Дуже дякую, що у України є такий медичний щит. Вітаю, слава Україні! Героям! Бажаю здоров'я вам, ради вас черговий раз бачити і вітаю вас. Служу народу України. Який хлоп? Ви бачили? Молодець, а? Я зрозумів.